І з нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України. Юрію, вітаємо вас. Вітаємо, доброго ранку. Доброго ранку, вітаю вас. Вісім знищених шахедів та три калібри – це вся номенклатура, яку ворог використав для атаки сьогодні вночі? Ну, бачите, це те, що летить з повітря, те, що ми збиваємо, те, що ми показуємо. А не забувайте про реактивну артилерію, про тактичну авіацію і все решта, що може нести горе нашим людям. Тому, власне, мова йде про нічні атаки, які ми завжди показуємо по результатах бойової роботи, тому що, як бачите, атака шахедів доволі таки затяжна, починаючи там з вечора з 10-ї години там, і більше, і аж до 3-ї ночі шахеди збиваються по всій території України по маршруту свого слідування. Хоч їх і небагато, 8, але все одно долітають і до Київщини з південного напрямка, інколи і до західних регіонів нашої держави. Тому, власне, тут оголошуємо, де загрозливий напрямок, де природа, де працює протиповітряна оборона, таким чином, щоб люди змогли правильно реагувати на ті всі виклики та загрози. Ну і калібри, бачите, небагато, але все одно випускають, роблять це доволі таки приховано, зненацька. Буває, ну, власне, що дуже пізно з'ясовується так, що йде, що може бути такий запуск, тому що противник використовує різні носії, такі як підводні човни, скажімо, для того, щоб завдати удару так, щоб ми не встигли приготуватись. Але як бачимо, що і протиповітряна оборона повітряних сил, і інших складових сил оборони успішно відреагувала на ті загрози, і знищено сьогодні і калібри, і шахеди, якими атакував ворог. Ну, калібри були близько 5-ї ранку, шахеди вночі до 3-ї. Тобто, дозвольте уточнити, все, що запускали, тобто всі шахеди і всі калібри, які були запущені сьогодні вночі, у підсумку були збиті? Так, ми про це повідомили на наших офіційних ресурсах, що 11 повітряних цілей всі були знищені. Ну, те, що є дійсно, ви правильно зауважили, що є уламки, так, які і на Київщині там зафіксовано, що є якісь постраждалі, це треба, так, ну, в місцевих вже питати, наскільки там серйозні наслідки, але від уламків, ну, на жаль, нікуди не сховаєшся. Потрібно розуміти, що наслідки протиповітряного бою можуть бути різними, тому що воно все летить на землю. Ну, плюс я ще додам так, що була активність стратегічна, тобто дальньої авіації, Ту-22М3, два аеродроми зараз використовує противник для того, щоб здійснювати атаки на Україну. Це аеродром в Калужській області Шайковка, а також аеродром Моздок, так, близько до Махачкали, який знаходиться. От сьогодні були такі перельоти, і літаки Ту-22М3 доволі летять швидко. Треба розуміти, що повідомити про те, що є зліт таких літаків, навіть коли ще не оголошено повітряну тривогу, це теж не завадить інформацію для того, щоб люди розуміли, що загроза є застосування таких ракет, як Х-22. Пане Юрію, а з чим пов'язано те, що ворог передислоковує свої літаки? Як я вже сказав, два аеродроми базування, ті аеродроми адаптовані дещо під цей тип бомбардувальника, тому інше, зазвичай були з Шайковки усі зльоти раніше, так, вони не можуть досягти цілей, дотягнутися ракетою Х-22 до півдня, скажімо прямо, так, і вони облітають Україну на російській території і вже завдають ударів з Азовського або з Чорного навіть моря, ну, перш за все з Азовського, скажімо так, завдають ударів Ту-22М3. Для того, щоб скоротити, ймовірно, ту дистанцію, аеродром Моздок ближче, щоб деякі літаки частково передислоковують на цей аеродром. Нова партія дронів, повідомляють моніторингові пабліки, прибула до Російської Федерації. Чи можна зробити висновки, що такі от масовані атаки дронами майже щоночі або щоночі вони будуть повторюватися протягом цього місяця? Те, що противник постійно отримує з Ірану ударні БПЛА, тут, в принципі, вже ніхто в цьому не сумнівається. Це видно, перельоти з Тегерана в Москву військово-транспортних літаків є регулярними. Так само, як і перевезення, ймовірно, морським шляхом в Каспійське море. Це Астрахань та Махачкала, порти, які можуть приймати без проблем іранські
вантажі суден. Тому питання в тому, який обсяг готовий Іран надавати і надалі Росії, і чи буде це в майбутньому зроблено вже іншим способом, типу як Росія їх виготовлятиме на своїй території чи на територіях інших держав. Ну, подивимося. Але зрештою співпраця Ірана з Москвою триває, не лише шахеди, можливо, і інші типи БПЛА будуть доставлятися на територію держав-окупанта, ну, скажімо, такі як Махаджер-6 та інші. А щодо посилення спроможності української системи протиповітряної оборони, чи очікуємо ми, можливо, на якісь поставки найближчим часом, якихось озброєнь, які допоможуть посилити нашу ППО? Ну, мабуть, ви бачите заяви лідерів країн різних, і Сполучених Штатів, країн НАТО, країн Європи, що є той чи інший пакет, в тому чи іншому пакеті є та номенклатура озброєння, яку ми сьогодні використовуємо, зокрема, західного виробництва, і не тільки західного, і радянського теж. І це стосується і систем протиповітряної оборони. Там не вказується кількість, так, говориться, що боєприпаси там до Петріот чи до якоїсь іншої системи. Ну, для чого? Щоб ворогу не давати зайвої інформації. Але оголошується приблизна сума, наскільки буде цього озброєння надано Україні. Ну і безумовно, ми залежимо від цих поставок. Ви бачите інтенсивність ведення протиповітряного бою. Ми от вчора інфографіку опублікували на у нас на ресурсах. Видно, скільки за червень було знищено повітряних цілей. Це тільки те, що оприлюднюється. Є ще й ППО сухопутних військ. Там у них теж свої великі здобутки. Тому дуже багато, дуже велика інтенсивність боїв, особливо протиповітряних, маю на увазі, особливо так само, як і безпілотники, які не попадають от в інфографіку. Це і ланцети, і орлани, які противник використовує дуже і дуже багато. Тому нам потрібно посилювати ППО різними системами, різними засобами і розраховувати на те, що Захід все ж таки буде надавати не лише системи, а і літаки, про які ми всі з вами мріємо. Пане Юрію, до речі, що стосується літаків, за словами президента Володимира Зеленського, графіка навчання українських пілотів на F-16 поки що немає. Чи є орієнтовні уявлення, коли таке навчання розпочнеться? Ну, хочу зазначити, що з нашого боку, з українського боку від повітряних сил, так, зроблено, в принципі, усе. Ми готові, є визначений особовий склад, пілоти вивчають і вивчали, і будуть вивчати англійську мову, тобто роблять своє домашнє завдання. Так само наше домашнє завдання – це підготувати максимальну інфраструктуру, яка повинна працювати в умовах бойових дій. Це не мирний час. В умовах війни треба знати, де ховати техніку від ворожих ударів, як її розосереджувати на оперативних аеродромах і так далі. Тому із цим займаються усі сили оборони і повітряні сили, зокрема. Щодо партнерів, ну, напередодні було виступ, ніж інтерв'ю головнокомандувача генерала Валерія Залужного, «Вашингтон-Пост», де він особливу увагу приділив саме F-16-му і особливу увагу приділив тим питанням. Були питання, так, що скільки літаків потрібно, для чого вони потрібні. Поставлено акцент на тому, що, ну, без переваги в повітрі, на жаль, не можна отримати того, чого ми хочемо, отримати перемогу, отримати прогрес і успіх у наступальних діях. Тому що перевага в повітрі – це ключ до успіху на землі. Про це і говорив головнокомандувач в своєму інтерв'ю, натякаючи усім, що нам треба, власне, пришвидшити процес навчання наших пілотів і процес передачі літаків. Скільки їх буде, теж головнокомандувач там не озвучив прямо, але все одно декілька авіаційних підрозділів, ескадрили, які могли б переломити власне хід бойових дій, завоювати перевагу в повітрі на окупованих територіях і таким чином допомогти нашим наземним військам визволяти українську землю. Ну і президент, зрештою, теж учора наголосив на цьому, що дійсно процес навчання мав би вже зрушити з місця, так, і я думаю, що буде звернуто на ці заяви і головнокомандувача, і президента увагу, і думаю, матимемо вже якісь зрушення в цій справі. Дякую вам за інформацію. Юрій Гнат, речник командування повітряних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку.